Підступна війна, тихі міни і снайперський вогонь. Репортаж із фронтового Зайцевого. Зірвані дахи, зламані дерева, збій роботи залізниці. В Україні очікують нову хвилю негоди. Курс на альянс. Парламент Північної Македонії схвалив вступ країни до НАТО. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Припинення війни на Донбасі залишається пріоритетним питанням для президента та його офісу. Про це під час брифінгу заявив новий очільник адміністрації глави держави Андрій Єрмак. Годину тому новопризначений керівник вийшов до журналістів, розповів про принципи, якими керуватиметься на посаді. Зазначив, офіс президента працюватиме на гідний результат та успішність країни, а це ґрунтується на виконанні всіх обіцянок, що їх команда чинного президента декларувала під час передвиборчої кампанії. Єрмак наголосив, позиція глави держави незмінна. Донбас – це Україна. Влада робитиме усе можливе для повернення окупованих територій. Одним із пріоритетів є і завжди буде припинення війни на Донбасі в інтересах України. Тому цей напрямок, він залишається пріоритетним. Якщо ми говоримо про інтеграцію, якщо ви маєте на увазі вибори, якщо ви маєте як таку фінальну, можна сказати, крапку, то я ще раз хочу повторити, що відповідно до українського законодавства неможливо проводити вибори, якщо на території є будь-які іноземні військові угруповання, є будь-які незаконні озброєні люди, і кордон України не знаходиться під контролем уряду України. Це записано в українському законодавстві, а вибори ми плануємо провести відповідно на 100% до українського законодавства. У білоруській столиці щойно розпочався зустріч робочих підгруп тристоронньої контактної групи. На сьогоднішніх переговорах очікується погодження трьох ділянок для подальшого розведення сил на Донбасі. А на фронті бойовики і далі застосовують протиармійців, заборонене мінськом озброєння. Напередодні найманці вели вогонь із 120-х мінометів і гранатометів різних систем. По околицях Оріхового бойовики випустили 9 мін, також обстрілювали Кримські і Піски. Загалом, минулої доби російські окупанти 5 разів атакували позиції наших військових. Серед українських оборонців ніхто не постраждав. Попри зменшення обстрілів на лінії розмежування, затишшям ситуацію на фронті назвати тяжко. Противник постійно провокує армійців на вогонь у відповідь. Крім того, активізувалися ворожі снайпери. Про підступну тактику окупантів у матеріалі Ігоря Левенка. Околиці окупованої Горлівки, селище Зайцеве ніби застигло між війною і так званим перемир'ям. Одну частину населеного пункту контролюють українські армійці, інша – під окупантами. До супротивника тут лічені метри, періодично точаться вуличні бої. Ось ми чуємо, лунають кулеметні черги, ворог відкриває вогонь, а ще армійці кажуть, що на цій ділянці інтенсивно працюють ворожі снайпери. Тож маскувальні халати – це обов'язкова умова, аби працювати на лінії вогню. Станіслав – боєць, який нас супроводжує, знає тут кожен клапоть землі. Чоловік на війні з перших днів. До того працював правоохоронцем. Поїхав сам на Майдан, подивитися, дійсно знати щось таке. Сподобалось, як піднялась Україна. Ну, а потім, коли почалась війна, зрозумів, що дійсно я повинен тут бути, тому що в мене є своя сім'я, в мене є свої діти, і якщо хто як не ми. Як минають військові будні? На це питання солдати відповідають. Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Часто буває ось так. Коли ворог вже допікає, доводиться відстрілюватися. А ще хлопці кажуть, тут триває підступна війна. Протипіхотні міни та розтяжки заборонені усіма конвенціями. Ними ворог рясно засіває українську землю. Міна ПОМ-2 – смертоносний пристрій, який найманці часто кидають з безпілотників або вистрілюють з гранатометів. Ну, вона, коли взводиться, розбрасує
так як павутиня в різні сторони нитки, там, якщо не ошибаюсь, до 15 метрів. І засипають, відповідно, вона детонірує. Помітити її можна, але дуже тяжко. Якби коли ти будеш йти ночі, якби ми знаємо, коли є вистріл ВПГ і немає розриву, то, скоріше всього, це закинута ПОМ-2. Якби визиваємо інженерів, інженера ходять шукати, розмінірують. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». Українські кораблі, захоплені і повернені Москвою, до літа вийдуть у море. Про це заявив командувач військово-морських сил адмірал Ігор Воронченко. Наступного тижня всі три судна доправлять на ремонтний завод. Нагадаю, російські силовики захопили українські катери, коли ті намагалися пройти через Керченську протоку у 2018-му. Екіпажі взяли в полон і звільнили торік у вересні. А в листопаді Україні передали і борти за рішенням Міжнародного трибуналу з морського права. Їх довелося буксирувати, адже кораблі росіяни повернули розграбованими. У Дніпрі армійцеві врятували зір. Військовий був поранений у зоні операції об'єднаних сил. Його негайно доправили до лікарні імені Мечникова. У якому стані боєць зараз, розповість Олена Мендалюк. Обличчя Володимира посічено осколками від снаряду. Військовий зазнав поранення, коли чергував на позиціях біля Попасної. Розповідає, все сталося ввечері. Він почув, як з ворожого боку відкрили вогонь. Снаряд летів прямо на позицію. Відбігти в укриття армієць не встиг. Відчув приліт і голову в ушах, ну а потім вже відчув, як голову почало юшити, вмився снігом і побіг. Після обстеження в лікарні Мечникова Володимира перевели до спеціалізованого офтальмологічного центру. У нього серйозне поранення правого ока. Хірурги вилучили 7 осколків. Множинні рвані рани. Ці рани ушиті. Внутрі удалені народні тіла. Є повреження хрусталика. На сьогодні поки немає признаків, що там катаракта травматична, вона набухає хрусталик, або вона розвивається. На третій день після оперування Володимир правим оком почав розрізняти силуети. Щоб повністю відновити зір, фахівці проведуть ще кілька операцій, зокрема замінять кришталик. Медики зауважують, якби не вдалося швидко евакувати військового, будь-які намагання були б марними. Треба було відправляти орієнтовно біля міста Бахмута, і погоди не було. Тому ми тримали зв'язок і, так сказати, ловили вікно. Через погодні умови літаком доправляти поранених до лікарень буває складно, тому вже запустили додатковий потяг Лисичанськ-Дніпро. Олена Мендалюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. І про інші новини. В Україні, яка ще не оговталася від недавнього урагану, оголосили нове штормове попередження. Сотні населених пунктів досі без світла, а будинки в них без дахів. Найбільше постраждали Прикарпаття та Львівщина. Там затримуються потяги. Напередодні пориви вітру сягали 20 метрів за секунду. Більше про негоду розкаже Христина Гашенко. Найбільше від негоди постраждали жителі Другобича, що на Львівщині. Потужний вітер позривав дахи із будинків. Частково без покрівлі залишилися школи та дитячі садочки. З будинку у Любові Лазорчин буревій зніс всю покрівлю. І тут за пару хвилин, я пішла до хати, вийшла з хати, і той, а дах вже лежить. Я почула гуркіт, знаєте, то моментально було. Та її чоловік – інваліди, син на Донбасі. Грошей на відновлення у родини немає. Накрити будівлю від дощу – нічим. Старими лахами, чим є, ми стріх накривали, аби ото ж глина, то все, завжди все в хаті мокро, все в хаті буде вода. Як буде дощ падати, то хоч убери лаха, повбирає, то все. Частково без даху залишилися дитячі садочки та школи. Ми тільки фактично перекрили частину даху, і для нас дах був дуже важливий. А от негода зробила нам таку проблему і такі пошкодження. У міськраді вже почали підраховувати збитки від негоди. У попередньому зараз виділили 600 тисяч гривень з резервного фонду на відновлення оцих дахів, які фактично знесені. І з матеріального резерву ми виділили 160 листів бляхи і 200 листів шиферу. Із 20 обласних районів Львівщини найсильніше буревій лютував у Самбірському, Мостиському, Жовківському та Стрийському. Вітер частково позривав дахи із 90 будинків. Жителі села Рудники прибирають шматки покрівлі і готують необхідні матеріали, щоб хоч якось уберегтися від дощів. Своїми силами стараємося все. Поки що так. З коштами, що поки що не вирішено,
Робимо так, як є. Так. Поки що робимо в кредит. Є, люди, є сусіди, добрі люди, допоможуть. Поруч працюють електрики. Без світла в області 30 населених пунктів. Ще стільки ж частково знеструмлені. В обладміністрації точну кількість потерпілих від негоди назвати ще не можуть. Є питання надання матеріальної допомоги. Якщо буде доведено, буде йти мова про надання матеріальної допомоги. В кожній районній адміністрації місті обласного значення відповідні фінансовий резерв. Є сума передбачена на дані речі. Найближчим часом синоптики потужних вітрів не прогнозують, натомість обіцяють дощі з мокрим снігом. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. Терміновий ремонт, на який чекають вже кілька років. Жителі села Дубівка на Черкащині через стан місцевих доріг неодноразово зверталися до шляховиків. Траса, яка проходить селом, уже давно перетворилася на суцільну вибоїну, і машини їздять тротуарами. Станіслав Кухарчук продовжить. Там, де велосипедом їде Григорій Іванович, ще влітку був тротуар, тепер суцільні ями. Як після війни, наче після війни, що вже такої вже лучої немає, як оце. Ніде нема лучої. Ви представляєте, ні їхати, ні йти. Ходити жителям Дубівки справді ніде. Оминаючи урвище на дорозі, всі машини рушили сільськими тротуарами. Траса Т-2408 транзитна, тому потік вантажівок і легковиків тут здається просто нескінченним. Потерпають від суцільного автомобільного потоку не лише пішохідні зони, а й подвір'я селян. Та терпець людям увірвався остаточно. На стихійному мітингу всі як один запевняють, не раз звертались до шляховиків із проханням полагодити дорогу, але їх так ніхто і не почув. А як діти, машини фігурують і по тротуару скрізь, а як дітям іти в школу? Взагалі діти не можуть їти на тротуар. Самотужки ремонтувати дорогу сільрада не має права. Вона державного значення. Сільський голова показує стос документів, які передавав до обласної адміністрації та служби утримання доріг. Та на всі листи лише відписки. Ремонт у планах. Хоча в серпні 2016-го облавтодор таки відзвітував за усунення ям на трасі. Виконано роботи з ліквідації ямкового обсягу 346 квадратних метрів. Роботи продовжуються. На самом ділі роботи ніякі не продовжувались і не робилися. Ми самотужки збирали кошти у підприємців, і в людей складалися, відремонтували частково дорогу, хоча б воно нам не по силі. У 2020-му траса потребує вже не ямкового, а капітального ремонту, переконаний голова. Але фахівці обласної служби утримання автомобільних доріг радять не квапитись із висновками. Буде проведено обстеження аварійної ділянки дороги, буде складено дефектний акт, буде складено кошторис щодо її ремонту. І на умовах співфінансування весною розпочнуться роботи із ремонту, поточного дрібного ремонту цієї дороги. Якщо ж свої обіцянки чиновники знову не виконають, жителі Дубівки готові перекривати цю саму невідремонтовану дорогу. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаська область. Маленька Софійка з Київщини потребує допомоги, щоб вижити. Дівчинка народилася з рідкісною патологією печінки. З перших днів перебувала на підтримувальній терапії. Лікарі провели складну операцію, але орган практично не працює. Потрібна термінова трансплантація. Коштів на неї в родини немає. Ця крихітка – справжній боєць. Попри страшний діагноз, дівчинка півтора року бореться за життя. Втім, ресурси організму майже вичерпані. Печінка дитини критично збільшується, практично не функціонує і починає тиснути на інші органи. В неї пішли останнім часом дуже вже загострення, важкі загострення пішли. Гепатолінальний синдром є, тобто вже ця печінка, вона в цирозі, вона вже зовсім не справляється. І поступово починають відмовляти і органи далі. Якщо вона вже війде в більш тяжкий стан, то оттуда просто її достати буде дуже важко. І час збігає. Вона весь час на підтримуючій терапії, за що неї трошечки, поки вона себе життєобезпечує. Но це все ненадовго. Родина опинилася у скруті, бо ще перед народженням Софійки втратила годувальника. Отець Софійки умер, погиб, коли Наташа була беременна, Софійка, на 5-й місяці беременності. Вот, поэтому материальное положение в семье очень тяжелое, так как у Наташи есть еще старший ребенок, это мой покрестник, вот, тоже инвалид детства. Вот, мама воспитывает одна, без мужа.
Зібрати понад 130 тисяч євро на трансплантацію печінки за кордоном самотужки родина не в змозі. Ці операції дуже вартісні. І пересадка печінки, те, що треба дитині, в нашій країні, на жаль, воно робиться, але тут дуже великі черги. Дуже великі черги. Дитина може до цього вже часу не дожити. На щастя, мама може стати донором печінки для доньки, тож рятівну операцію необхідно провести якнайшвидше. Хто мене, пожалуйста, стане, поможіть. Собрати дітей, щоб спасти Софійку. Ольга Клюєва, Євген Камінський, новини, телеканал «Інтер». Допомогти маленькій Софії можете і ви. Для порятунку важлива кожна гривня. Усі реквізити зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими. Новий штам коронавірусу відтепер іменуватимуть COVID-19. Офіційну назву дали у Всесвітній організації з охорони здоров'я. Тим часом кількість інфікованих на круїзному лайнері Diamond Princess зросла до 175. Напередодні там виявили ще 39 нових випадків зараження. Нагадаю, корабель стоїть на карантині у порту японського міста Йокогама. На облавку понад 3,5 тисячі людей із 50 країн. Серед них 25 українців. Занедужали двоє. Тим часом у Китаї від атипової пневмонії, викликаної коронавірусом, померло вже 1115 осіб, інфіковано майже 45 тисяч. За прогнозом китайських медиків, спалах хвороби має закінчитися у квітні. Парламент Північної Македонії схвалив вступ країни до НАТО. Членство в ЄС та Альянсі вже багато років є пріоритетом для керівництва держави. Задля цього там навіть погодилися змінити назву з Македонії на Північну Македонію, щоб розв'язати суперечку з Грецією. Тепер свою згоду на вступ Північної Македонії до НАТО має надати Іспанія, єдина з країн-членів організації, яка цього ще не зробила. Засідання парламенту щодо ратифікації рішення відбудеться у березні. Туреччина погрожує Сирії та Росії суворою розплатою за загибель своїх військових. Наступ сил Асада на Ідліб критично погіршив відносини між Анкарою з одного боку та Дамаском і Москвою з іншого. До чого це вже призвело, розповість Ольга Жудецька. Туреччина вимагає від Дамаска і Кремля припинити наступ на останній оплот сирійських повстанців – провінцію Ідліб. Проурядові війська взяли під контроль майже половину ідлібської зони деескалації, зокрема автотрасу, що пролягає всією країною, і відкрили безпосередній шлях на столицю регіону. Як наслідок, заблокованими виявилися майже половина турецьких спостережних пунктів, встановлених згідно з домовленостями Москви та Анкари. Напередодні в сутичках загинули 5 турецьких військових, а на початку місяця ще 8. У відповідь, заявляє Ердоган, турки знищили сотню сирійських військовиків та обіцяють ще суворішу відплату. Режим Асада добряче постраждав в Ідлібі, але цього недостатньо. Вони заплатять велику ціну за напад на наших військовиків. Я оголошу кроки, до яких вдамся. Якими саме будуть ці заходи, турецький президент обіцяє оприлюднити у середу. Нині ж матиме телефонну розмову з російським колегою. Тим часом у турецькому МЗС заявляють, дії сирійців і росіян зводять на нівець попередні домовленості. У Росії ж впевнені, саме Туреччині варто припинити провокації проти проурядових військ і дотримуватися підписаного меморандуму. Ця перепалка, на думку оглядачів, найсерйозніше погіршення відносин між Анкарою та Москвою, відколи ті долучилися до сирійського конфлікту. Тим часом в ООН наголошують, ситуація в Ідлібі може обернутися небаченою досі гуманітарною кризою. Тільки за період від 1 грудня до нині свої домівки в Ідлібі та прилеглих територіях мусили покинути 700 тисяч людей, переважно жінки і діти. За нашими підрахунками, це найбільша кількість біженців, що одномоментно втекла з регіону за понад 9 років сирійської кризи. Загалом, за час конфлікту в Сирії, через бойові дії біженцями стали близько 6 мільйонів людей. Це найбільша міграційна криза у сучасній світовій історії. Ольга Жидецька, телеканал «Інтер».
20 представників опозиції затримали напередодні в столиці Азербайджану Баку. Активісти влаштували протест поблизу будівлі Центральної виборчої комісії. Мітингарі не згодні з результатами парламентських виборів, які відбулися у неділю. Більшість мандатів, 70 зі 125, отримала керівна партія «Новий Азербайджан». Опозиція та міжнародні спостерігачі заявили про численні порушення під час підрахунку голосів, які ставлять під сумнів чесність перегонів. На Корсиці вирують лісові пожежі. Приборкати їх не можуть уже тиждень. Стихія знищила понад 1000 гектарів зелених насаджень. Ускладнюють роботу важкодоступна гірська місцевість та погода. Загрози поки що немає, але рятувальники побоюються, що сильні вітри можуть погнати полум'я в бік населених пунктів. Ймовірною причиною займання вважають підпал або необережне поводження з вогнем. Пальми запорошило. В Багдаді випав сніг уперше за останні 12 та лише вдруге впродовж останніх 100 років. Температура повітря знизилася до мінус 2. Зазвичай в Іраку взимку хурделить лише у гірських районах на півночі країни. Доки сніг не розтанув, жителі іракської столиці взялися робити фото та відео рідкісних опадів і викладати це в інтернет. Дехто наліпив сніговиків і вдягнув на них традиційно червоні білі хустки. Несподіваний подарунок до Дня всіх закоханих. 70 тисяч валентинок отримав 104-річний дідусь із Каліфорнії. Звідки у ветерана військово-морських сил стільки прихильників? Розповість Ольга Жадецька. Валентинки на столі, на стінах, у картонних коробках і всюди в кімнаті. Приємні клопоти з розбирання любовних послань 104-річного жителя Каліфорнії Вільяма Вайта розпочалися задовго до Дня всіх закоханих. Перші листи спантеличили дідуся, проте далі його подиву не було меж. Картки з найщирішими побажаннями надходили і надходили. Нині пенсіонер отримав їх уже майже 70 тисяч. Мені просто бракує слів, коли думаю, що те, чого я навіть уявити не міг, зроблено для мене. Просто так, не знаю, що сказати. Влаштувати такий зворушливий сюрприз для пенсіонера допомогла сила соцмереж. Сусід дідуся розмістив заклик підтримати ветерана добрими словами. Флешмоб назвав «Операція Валентинка». Ініціатор акції гадки не мав, що його ідея набуде такого розмаху. Вітальні листи написали і родичі, і сусіди, і цілі класи школярів, і просто незнайомі люди з усіх штатів, навіть з-за кордону. Тут є одна листівка, яка, на мою думку, відображає почуття багатьох людей. Її написала Джейн. Вона розповідає, що її дідусь був десантником у Другій світовій. І зараз йому виповнилося 100 років. Жінка пише, що дуже за ним сумує. І надсилаючи цю листівку, робить це ніби для свого дідуся. Я проглянув майже 40 тисяч карток і не можу вибрати жодної, про яку скажу. Ось це для мене номер один. Вони всі для мене номер один. Щоб розібрати кореспонденцію містера Вайта, довелося залучити волонтерів. Вони допомагають розпаковувати листи та зачитують їх дідусеві. Сам пенсіонер тішиться, адже ці стоси привітань – втілення народної любові та поваги до військових ветеранів. Доки ж старенький розчулно перекладає картки, листоноша вкладає у його поштову скриньку нову партію валентинок. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Кенійський скульптор перетворює брухт на витвори мистецтва. З виконаного залізача, магазинних візків, кліток та запчастин немов живі постають мешканці африканської саванни. З таким матеріалом Кіоко Вітікі працює вже понад 30 років. Але нині, каже майстер, питання утилізації відходів, зокрема брухту, постало як ніколи гостро. Тож і намагається своєю творчістю привернути увагу до проблеми. Ми повинні навчати молодше покоління розуміти важливість вторинної переробки відходів, тому що ресурси, якими ми володіємо, в небезпеці, їх може не стати через забруднення. Африка – унікальне місце, але наша країна стала територією, куди потрапляє забагато відходів з усього світу. Непотрібні літаки. В американській компанії «Боїнг» протягом місяця не замовили жодного борту, вперше за 58 років на ринку. Кризу пов'язують з несправностями у програмному забезпеченні 737 МАКС. Це, нагадаю, спричинило дві авіатрощі лайнерів за останні півтора роки в Індонезії та Ефіопії. Тоді загалом загинуло 346 осіб. Компанія торік втратила понад півмільярда доларів. Натомість головний конкурент Боїнга, європейський концерн Airbus, звітує про небувалий інтерес до їхніх літаків.
А ще Airbus показав літак майбутнього. Конструкція виконана за схемою змішаного крила. Це зменшує аеродинамічний опір та знижує витрати пального, а також надає більше простору для пасажирів у салоні. Представлену на виставці у Сингапурі модель тестують від червня минулого року, а ось чи будуть на облавку ілюмінатори, чи їх замінять відеомонітори, автори досі не вирішили. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня. Дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою і до зустрічі завтра на Інтері.